У Волновасі, Лисичанську, Рубіжному стріляли, є жертви серед українських вояків. Лідер луганських сепаратистів оголосив у регіоні воєнний стан і мобілізацію. Обшуки в газеті «Вєсті». Податківці підозрюють відмивання коштів. Журналісти заявляють про політичний тиск напередодні президентських виборів. Рух на місці чи крок назад? Російська армія досі біля кордонів з Україною, але НАТО заявляє про можливе відведення військовиків. Події, як вони є, від команди новин UBR. Я Ігор Попков, я дякую, що ви з нами. Кривава ніч на Донбасі. У буремному регіоні гриміли бої. До того ж, у кількох місцях, так, біля Волновахи на Донеччині, українських військовиків терористи обстріляли із засідки. Серед солдатів великі втрати. Виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов заявив про 13 загиблих вояків і висловив співчуття їхнім сім'ям. Вже відомі імена кількох убитих силовиків. Усі вони родом з Волині. У мирний час служили у Володимир-Волинському. На батьківщині загиблих солдатів оголосили дводенну жалобу. А в Донецькій облдержадміністрації заявляють про 16 загиблих під час бою. Більше 30 чоловіків з обох боків у медзакладах. Їх стан від середньої тяжкості до вкрай важкого. Крім того, наших військових обстріляли і у Рубіжному на Луганщині. Є загиблий і поранений. У Раді нацбезпеки та оборони вважають, таке агресивне пожвавлення терористів пов'язане з наближенням виборів. Дар'я Кудімова докладніше. Так званий пояс стримування організували українські силовики. Вони не дають бойовикам і диверсантам розширювати свою присутність на сході країни. Більш того, коло поступово звужується, запевняє секретар РНБО Андрій Порубій. Утім, наголошую, напередодні виборів атаки терористів активізувалися. Цієї ночі були здійснені атаки на півночі Луганська. Це біля Рубіжного. Була здійснена атака вверх від Волновахи і було здійснено дві атаки на кордоні з Росією і на кордоні з Луганськом. В станиці Луганській і біля Краснодону. Чотири одномоментні атаки були здійснені на території наших силовиків. Попри те, що атаки терористів успішно відбили, вони й далі концентрують сили для можливих штурмів. Зокрема, до Слов'янська із найближчих блокпостів рухаються з 150 бойовиків. Про це у соцмережі повідомив керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Бої в місті точилися всю ніч. Унаслідок збройного протистояння між українськими солдатами та проросійськими бойовиками пошкоджені кілька будинків. Люди й досі оговтуються від нічних жахів. Це намного сильніше було, ніж ті предыдущі дні. Громыхало так, и ракетницы тут летали, прятались в подвалы, кто куда, кто на пол, кто куда. Ну, в общем, я не могу пересказать этот ужас. Окрім того, вночі терористи намагалися захопити місто Волноваха на Донеччині. Бойовики із засідки відкрили шквальний вогонь по блокпосту з військовослужбовцями. Одночасно застосували стрілецьку зброю, ручні протитанкові гранатомети та міномети. Да, глянь, тут вообще, прикинь, пацаны пообгоравшие лежат. Сепаратистам допомагають спеціально навчені терористи, повідомляють у РНБО. Дані української розвідки і отримані від полонених диверсантів підтверджують існування під Ростовом-на-Дону військової бази, де тренують бойовиків. На цій базі величезна кількість бойовиків проходить навчання під керівництвом російських інструкторів і після того вони організованими озброєними групами намагаються прорватися на територію нашої держави. І напередодні під час відвідин військового табору АТО поблизу Слов'янська виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов поставив українським армійцям завдання – повністю очистити регіон від терористів. Ми змогли очистити від них північ Луганської області, західний Донбас, південь Донецької області. І зараз ми з вами просуваємось в напрямку, щоб повністю очистити від терористів-диверсантів нашу країну. Повністю очистити Донецьку і Луганську область. Уже сьогодні зранку українські вояки на бронетехніці рушили в бік Лисичанська через Сєвєродонецьк. Розпочався бій із сепаратистами. Серед бойовиків – один загиблий та двоє поранених. Нині терористи скликають на допомогу городян, найімовірніше, щоб створити живий щит. Так само і біля Рубіжного бойовики відкрили вогонь по українських солдатах за спин активістів, які перегородили дорогу військовій техніці. У Міноборони повідомляють про одного вбитого та двох поранених військових. Нині тут солдати облаштовують блокпост. На місці пригоди зосередились десяток БМП. Зілочки з тентами, ротні солдатики,
кран тут, бетонні пліти, БМПшки. Водночас влада так званої Луганської Народної Республіки оголосила в області воєнний стан та загальну мобілізацію. Самопроголошений голова ЛНР Валерій Болотов заявив, термін ультиматуму про виведення українських силовиків добіг до кінця, тому він звертається по допомогу до Росії. Приказую ввести воєнне положення на території Луганської Народної Республіки, об'явити повну мобілізацію на території Луганської Народної Республіки. Президенту Російської Федерації Владимиру Путіну. Руководство Луганской Народной Республики обращается к вам с просьбой ввести миротворческие войска на территорию Луганской Народной Республики. Загалом під контролем українських вояків нині 11 районів Луганщини. На під'їздах до них військові блокпости, аби не дозволити радикалам просунутися на північ області. Дар'я Кудімова, новини ЮБР. І на Луганщині озброєні люди захопили 4 шахти «Лисичанськвугілля». Про це повідомляють у Міністерстві енергетики. Роботи на копальнях зупинені. Терористи вимагають віддати їм вибухові матеріали. Відомство звернулося по допомогу до СБУ. І через блокування залізничного моста на перегоні на Світевич, Рубіжниця, Донбас, ускладнено рух поїздів. Деякі рейси взагалі скасували, повідомляють у Донецькій залізниці. 20 БТРів вартістю 100 мільйонів гривень для Збройних сил та Нацгвардії придбає уряд. Про це під час відвідин однієї з частин Національної гвардії під Києвом заявив прем'єр Арсеній Яценюк. Там проходили військові навчання, а глава уряду передав бійцям сучасні, відмінні від російських стандартів, засоби спецзв'язку, бронежилети та каски. За словами прем'єра, уряд намагається забезпечити армію сучасною технікою, але це не просто, адже 23 роки для неї нічого не купували. Все, що необхідно забезпечувати в самих прискорених темпах, забезпечується. То, що було 2 місяці тому, і то, що є сьогодні, це просто 2 разючі картини. Сезон полювання на диверсантів у розпалі. Правоохоронці чи не щодня ловлять зловмисників, котрі зі зброєю приїжджають в Україну влаштовувати провокації. Причому в СБУ впевнені, слід від затриманих чітко веде до Росії. І цей матеріал готується до ефіру. Продовжуємо. Маніпуляцією громадською думкою називають у Міністерстві внутрішніх справ повідомлення деяких ЗМІ про причетність низки відомих політиків до подій 2 травня в Одесі. За словами радника головного міліціонера Станіслава Речинського, окремі медіа по-своєму інтерпретували інформацію правоохоронців. Каже, МВС такі дії вважають неприпустимими та розцінюють їх як спроби будувати передвиборчий піар на трагедії. Водночас Речинський наголосив, доказів причетності місцевих політиків до смерті людей у слідства наразі немає. Та пообіцяв максимально оприлюднити результати, щойно вони будуть. Слідство по ділу у масових безпорядках в Одесі, які привели к многочисленным жертвам, буде розслідуватися професіонально, оперативно, а результати будуть максимально обнародовані вне зависимості від політичної приналежності і рангу фігурантів. У редакції газети «Вісті» від самого ранку так звані маски-шоу. Там проводить обшук податкова міліція, а рахунки однієї з компаній медіахолдингу заарештовані. Причому під час цих дій працівників видання фактично утримували в заручниках, у людей відібрали мобільні телефони, а зв'язок з редакцією обірвали. І лише по обіді дозволили вийти з приміщення жінкам. Пізніше в Міністерстві доходів та зборів пояснили, компанію звинувачують у фінансових оборудках. Однак у керівництва мультимедіа «Інвест Груп» інша думка. Глава холдингу Ігор Гужва всі звинувачення заперечує. Він упевнений, це політичний тиск на видання напередодні президентських виборів. Крізь прозорі двері офісу газети «Вісті» видно, як працівників утримують чоловіки в темній формі з написами «Податкова міліція». Однак вони не представилися. Охорона, яка не встигла нічого зробити, каже, з 2 машин вискочили люди і забігли в приміщення, а їх виштовхали. Сюди зайшло порядку 7, потім з іншої машини всього приблизно чоловік 15. Прибранці кажуть, чоловік 20, це навряд. Їм зачитали постанову, з місту вони не почули, тому що були в шоковому стані. До приміщення не пустили навіть слідчу оперативну групу. Міліція вистояла під дверима кілька годин, але марно. Нам достеменно невідомо, що там знаходиться дійсно співробітники правоохоронних органів. Під час проведення слідчих дій співробітники податкової міліції повинні були пред'явити своє службове посвідчення, повідомити, які слідчі дії
вони проводять, де на підставі чого. На жаль, на сьогоднішній день ми не знаємо, чи виконували вони свої процесуальні обов'язки, які для них передбачені, і повідомляли про це особам, які знаходяться безпосередньо в будівлі. У Мультимедіа Інвест Груп одразу спробували зателефонувати в податкову і безрезультатно. Никто с нами никакого разговора об этом не ведет, никто никаких обвинений не предъявляет, просто берут и захватывают здание. Власник информационного холдинга, до которого входит газета «Вести», припускает, это может быть политический тиск на видание. Мы абсолютно белая компания, у нас абсолютно белая официальная бухгалтерия, мы платим официальные зарплаты людям, это всем на рынке известно. Поэтому если речь идет чисто о правовом каком-то вопросе, о претензиях там, экономического какого-то характера, пожалуйста, мы готовы ответить на все вопросы. Пізніше в Міністерстві доходів і зборів заявили, обшук та блокування офісу газети «Вести» проводять за рішенням суду законно. Це пов'язано із звинуваченнями у фінансових махінаціях. Підприємство із Сімферополя перерахувало 93 мільйони гривень на рахунок сумської приватної фірми, яка тривалий час декларує відсутність господарської діяльності зі свого боку. І вона ж переказала цю суму до «Вести Мас-Медіа». Походження грошей перевіряють, зокрема, чи не пов'язані вони з бізнесменом Сергієм Курченком. Мы с ним никогда не работали в плане там какие-то теневые схемы, о которых говорят. Компания, которая там упоминается, Симферополь, мы с ним вообще никогда никаких дел не имели, я вот только что уточнил. Поэтому, честно говоря, все эти претензии, они высосаны из пальца. Скорее всего, речь идет о том, что компания, с которой мы сотрудничали по каким-то вопросам, она в свое время сотрудничала с другой компанией, та компания сотрудничала еще с какой-то, а та сотрудничала еще с какой-то. А ніяких політичних, а ніяких інших замовлень податкова міліція не виконує і не буде виконувати. Газета мене абсолютно не цікавить, що в ній пишуть, для кого пишуть, яким чином її і де продають. Тим часом на прес-конференцію представника Міндоходів журналістів газети «Вести» не пустили, мотивуючи це відсутністю акредитації. Сам урядовець не уточнив, скільки часу триватиме обшук в офісі видання. Юристи, які приїхали, наполегливо вимагали пустити їх. Відкривати двері адвокатам! Спочатку це не діяло, та коли хтось вибив вікно, люди, які проводили обшук, нарешті вийшли. Зараз на хвилинку вийде до вас слідчий. Після перемовин із заблокованого офісу редакції газети «Вести» випустили жінок і таки дозволили зайти юристам компанії. На думку політолога Вадима Карасьова, ситуацію в країні штучно нагнітають перед виборами. Але, як каже експерт, журналістів не залякати. Печально, что ситуация в стране начала стабилизироваться, но кто-то делает все, чтобы выборы прошли в режиме фактически чрезвычайного положения, чтобы был максимум аргументов поставить их под сомнение. Повторяется предыдущая эпоха, да еще возведенная в степень. Можно по-разному относиться к «Вестям», но это профессиональное издание, которое должно быть сохранено. Запугать журналистику автоматами невозможно, журналисты лишь станут крепче и агрессивнее. Глупо, что власть этого не понимает. Сергій Моргун, Юрій Макарчук, новини UBR. Мультимедіа Інвест Груп – це великий медіахолдинг, у який входять газета, сайти Радіо «Вести», тижневик «Вести Репортер» та телеканал UBR. Тож, попри сьогоднішні події, із інформаційного поля ці ресурси не вибити. І, незважаючи на ситуацію, вже завтра новий номер газети «Вести» вийде. Анонсують дуже критичні матеріали. Отже, що думають про ситуацію, яка склалася навколо Мультимедіа Інвест Груп експерти та журналісти, слухала Тетяна Шумська. Попри блокаду, завтра газета «Вести» вийде. Робоче планування відбулося прямо на вулиці. В будівлі залишилися ноутбуки, планшети та, головне, вази експертів. Тож журналісти працюватимуть в незвичних умовах. Ми спланували номер завтра по плану. Повинні вийти всі 16 полос, як і положено. Звісно, вони будуть кілька змінені. Тобто контент початку газети – це все-таки буде о той ситуації, яку ми сьогодні наблюдаємо. Але друга частина газети, вона все одно буде відповідати плановій роботі. Катерина – одна з журналістів, яка готуватиме статтю про сьогоднішні події в редакції «Вести». Вона каже, причина візиту податкової не пов'язана з фінансовими питаннями. На її думку, тут зіграли роль матеріали видання. Напередодні на шпальтах розмістили матеріал про корупційні схеми податкової та МВС. Великий матеріал, розслідування у нових корупційних схемах МВД і налогової. Собственно, тут знаходиться налогова. Ми не можемо
отметать эту версию, что этот материал стал причиной нашего захвата нашего здания. Ще одна можлива причина візиту податкової – наближення виборів, припускає головний редактор газети. Адже журналісти стежать за підготовкою до волевиявлення і зібрали чимало інформації, яка може комусь не подобатися. Ми готуємо на наступний номер достатньо резонансну статтю о підготовці фальсифікації на виборах і попитки їх зриву. Возможно, об этом стало известно некоторым людям во власти, которые решили таким образом воспрепятствовать выходу этой публикации. Но это глупо, потому что она все равно будет опубликована в том или ином виде. За тим, як відбувався обшук, спостерігав і правозахисник Едуард Багіров. Він нарахував як мінімум порушення 5 статей Кримінального кодексу. Каже, податкова має право на будь-які слідчі дії, але повинна робити все за законом. Повідомляти про обшук, допускати адвокатів та керівника компанії. Акция, скорее всего, акция связана какими-то непонятными целями, да, но больше похоже на провокацию. Провокация против вот этой новой временной власти. Почему 22 числа, а не 26 мая? Объясните, за что за 4 дня может произойти? Это здание заберут, что ли? Адвокати компанії «Вєсті Масмедіа» теж наголошують, сьогоднішні дії не можна назвати обшуком. Це радше схоже на захоплення редакції. Порушені права на захист, зіпсована техніка – це перешкоджання підприємницькій діяльності та роботі журналістів. До того ж, Міністерство доходів кілька місяців тому саме запровадило так званий мораторій на перевірку фінансово-господарської діяльності ЗМІ до президентських виборів, аби це не розглядалося як тиск на журналістів. Сьогодні у відомстві про це ніби і не чули. Ми перевіряли, перевіряємо Реалбанк, ми перевіряємо відповідне Торгазстрім ЛТД підприємство, і ми перевіряємо МПП «Ледіс». Це вже третя ступінь. І сьогодні зупинитися і сказати про те, що хай далі відмивають кошти, я не можу. Нема такого закону. Він регламентує боротьбу з відмиванням коштів. Абсурдом називає ситуацію журналіст Євген Кисельов. Каже, власники є у кожного ЗМІ, але редакційні колективи можуть відстоювати незалежність видань. Один плюс один – це Коломойське, а ICTV – це Пінчук, а у Коломойського такі інтереси, а у Пінчука такі інтереси, а у ТРК Україна хазяїн Ахметов, у нього теж там якісь інтереси, а п'ятий канал – це Порошенко. Давайте не будемо доводити діло до абсурду, тому що существують журналісти, существуют, как говорится, честные, благородные, порядочные журналистские коллективы, существуют крепкие, главные редактора, которые могут постоять за себя. Читачі газети проблемами редакції не переймаються. Вони просто очікують завтра на свіжий номер. Лично я його читаю, так. Ви проти, ти що проти? Проти, а чому я маю закривати? Кому-то не понравилось, чи що це? Я іменно, так, я проти. Є люди, яким вона подобається, які вірять, пусть собі читають в цю газету, чому ні? Плохо, коли закривають якісь інформаційні істочники. Люди все-таки мають право знати інформацію так, як вони хочуть. І я впевнена, що і у «Вестей» є своя аудиторія. Колектив холдингу вже звернувся до спікера парламенту Олександра Турчинова з проханням забезпечити безперешкодну діяльність журналістів у виборчий період. Тетяна Шумська, Юрій Макарчук, новини UBR. Наш випуск триває, далі буде. Російсько-китайський газовий союз. Нюанси контракту і чи вплине це на Україну? У пошуках справедливості батьки довічно засуджених вимагали в Генпрокуратури переглянути справи проти їхніх синів, бо вони сфальшовані. 3 дні до виборів на дільницях Аврал, правоохоронці та самооборонівці напоготові. І далі матеріал про полювання на диверсантів. Хто вони, звідки і що планували в Україні? У Служби безпеки України гаряча пора. Працівники СБУ постійно відловлюють диверсантів. У центрі Києва затримали 2 чоловіків. Вони, колишні міліціонери, прибули з Криму ще у січні. У столиці під виглядом прихильників Євромайдану приєдналися до активістів УКМДА, але готували низку диверсій та провокацій, а ще передавали інформацію про перебіг подій російським координаторам. Під час обшуку у квартирі та гаражі зловмисників знайшли цілий арсенал зброї, а також багато державних нагород, меблі, сталевий сейф, комп'ютери та побутову техніку, викрадені із приміщення Київської міськдержадміністрації.
виявлено зброю, боєприпаси, вибухівку, зокрема автомати Калашникова, 3 штуки, 2 пістолети Макарови, пневматичну снайперську гвинтівку високого тиску, травматичний пістолет, який перероблений для набоїв смертельної дії, ручні гранати, велика кількість бойових набоїв та саморобних вибухових пристроїв. А у Черкасах СБУ запобігла спробі повалити державний устрій України. Там затримали офіцера навчального центру однієї із військових частин. Він створив незаконне об'єднання «Національно-визвольний рух Черкаси» та підбурював до насильницької зміни влади. У соціальних мережах підшуковував спільників, через яких поширював електронні листівки. У них йшлося про мобілізацію та збройну боротьбу проти керівництва держави. В Одесі затримали члена злочинної групи, який вербував бойовиків для терористичної діяльності на Сході, а потім особисто організовував переправлення найманців, зокрема у Луганськ та Слов'янськ. Під час обшуку чоловіка знайшли коктейлі Молотова, військові каски та набої до пістолетів. На слід злочинця працівники СБУ вийшли ще 15 травня. Тоді вдалося затримати 6 його поплічників. Під час допиту чоловік зізнався, що брав участь у масових заворушеннях у Одесі. Тепер йому закидають посягання на територіальну цілісність держави. У СБУ бачить чіткий зв'язок між сепаратистами та Росією. Всі вони, ці диверсійні групи, які ми зараз знешкоджуємо і членів яких ми затримуємо, вони всі так чи інакше ведуть сліди до Російської Федерації. На усіх затриманих диверсантів завели кримінальні справи. Триває слідство. Якщо їхню вину доведуть, їм світить тюремне ув'язнення. Олена Лоскун, новини, ЮБР. Офіційний Київ хоче терміново скликати засідання Ради безпеки ООН у зв'язку із ситуацією в країні. І вже звернувся із відповідним проханням до ООН. Про це заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Він пообіцяв надати докази того, що саме Росія здійснює спроби ескалації конфлікту, кровопролиття, захоплення українських прикордонних застав та зриву виборів. І на це вже відреагували в Кремлі. У російському МЗС сподіваються, що ООН не підтримає ініціативи України. 127 людей загинули в результаті хвилі насилля на півдні та сході України. Про це на закритому засіданні Ради безпеки ООН повідомив помічник генсека організації Іван Шимонович. Перед зібранням він якраз повернувся з України. За його словами, в державі постійно викрадають людей. Це насамперед стосується журналістів та членів виборчих комісій. За словами Шимоновича, провести вибори в такій ситуації на сході буде дуже важко. Водночас представник Росії Віталій Чуркін закликав ООН неупереджено розслідувати події в Одесі 2 травня. Однак Рада безпеки не підтримала цю пропозицію. Шимонович повідомив, що крім Генпрокуратури України та міліції, обставини загибелі 48 людей також розслідують незалежні журналісти, експерти та Рада Європи. У НАТО спостерігають невеликі рухи російського війська біля українського кордону. Сподіваються, що це таке означає їхнє обіцяне відведення. Чорногорія приєдналася до ЄС і запровадила санкції проти Росії, а Москва вимагає від офіційного Лондона роз'яснити порівняння Путіна з Гітлером. Про все докладніше далі в огляді. З демократичністю майбутніх президентських виборів в Україні великі проблеми. У цьому переконані в російському МЗС. За словами офіційного представника міністерства Олександра Лукашевича, є проблеми саме з виконанням демократичного принципу всенародного характеру волевиявлення. Крім того, Кремль і досі вважає Віктора Януковича легітимним президентом, а тому законність підготовки до виборів нового глави держави ставить під сумніви. Лукашевич заявив, стежитимуть за голосуванням, а висновки зроблять за результатами. Нагадаю, наразі ані спостерігають гачі від Росії, ані від СНД не заявили про свою присутність на виборах. Північно-Атлантичний альянс заявляє про активність російської армії біля кордону з Україною. У НАТО припускають, що деякі з військ готуються відходити від української межі. Таке в Твіттері написав генсек альянсу Андерс Фограсмусен. Але наголосив, говорити про суттєві кроки ще зарано, адже більшість підрозділів армії Федерації досі біля кордону. Про певну активність військ Росії на межі з Україною раніше повідомляли й у Білому домі. Тим часом Міноборони РФ повідомило, що 21 травня з Ростовської, Білгородської та Брянської областей виїхали 4 залізничні ешелони та 15 літаків із військами, які проходили навчання на кордоні з Україною. Чорногорія запровадила санкції проти Росії через події в Україні. Про таке повідомив керівник тамтешнього уряду Філіп Буянович. Таким чином держава приєдналася до країн ЄС, які раніше вже ввели обмеження. Буянович зазначив, їхня політика зумовлена бажанням вступити до Євросоюзу та НАТО.
Заступник російського посла у Великій Британії зустрівся з представником тамтешнього МЗС, щоб отримати роз'яснення слів принца Чарльза, який порівняв Путіна з Гітлером. У посольстві Росії слова монаршої особи назвали обурливими. Діалог дипломатів переріс у гостру дискусію щодо дій Росії в Україні. Нагадаю, представник британської королівської сім'ї висловився щодо Путіна, коли був в Канаді, в музеї імміграції. Розмова була нібито приватною з екскурсоводом Меріан Фергюсон. Жінка під час Голокосту втратила своїх родичів. Принц запитав у неї, коли вона переїхала в Канаду. Та відповіла, що в 39-му. Відтак Чарльз буцімто сказав, що нині Путін робить такі ж речі, які раніше робив Гітлер. Ярослава Марущенко, новини UBR. Російсько-китайський газовий союз після десятиліття переговорів Москва і Пекін уклали угоду на 30 років. Сума контракту неймовірна – 400 мільярдів доларів. Однак ціну газу тримають у таємниці. Про нюанси домовленостей та чи вплинуть вони на Україну – Ксенія Тартинська далі. Епохальна подія в газовій галузі Росії та СРСР. Так Володимир Путін охарактеризував підписання російсько-китайського контракту. Після тривалих переговорів Москва і Пекін домовилися. Угода на 30 років. Найскладніше питання – вартість палива. Її офіційно не називають. Але відомо, що Росія поставлятиме Піднебесній до 38 мільярдів кубів щороку. Тож у прямому перерахунку на одиницю об'єму виходить ціна – 350 доларів за 1000 кубометрів. Організація поставок російського трубопровідного газу в Китай – найбільший інвестиційний проект світового масштабу. Тільки на російській території обсяг інвестицій у створенні об'єктів, видобутку і транспортування газу складає 55 мільярдів доларів. Також, за словами голови «Газпрому», контракт підписаний на взаємовигідних умовах. Умова одна – бери або плати. А ось політичний діяч Борис Німцов розкритикував газову угоду. Мовляв, це суцільні збитки для Росії та здирництво. Маючи на увазі, що виручка за весь контракт становить 400 мільярдів доларів, отримаємо, що «Газпром» заробить 60 мільярдів. Таким чином, чистий збиток від угоди століття складе 35 мільярдів доларів. Скажіть, Росії це треба? А ось те, що Росія підписала угоду з Китаєм саме в часи протистояння з Україною та Європою – простий збіг. У цьому переконаний держсекретар Сполучених Штатів. Я особисто не вважаю, що підписання Росією газової угоди з Китаєм, над якою вони працювали 10 років, має будь-який вплив на те, що відбувається в Україні. Я сподіваюся, що люди там отримують шанс обрати президента. Українські експерти теж не вбачають загрози для нашої держави. А контракт із Китаєм для Росії вважають вигідним. З політичної точки зору, мабуть, для Росії все ж таки було важливо, особливо в тій ситуації, яка зараз складається на ринках Європи, для неї укласти такий контракт, щоб все ж таки забезпечити собі присутність на дуже важливому для неї ринку. Ну, це, мабуть, для Росії позитивно. Директор Центру міжнародної економіки Валентин Землянський проаналізував текст контракту і каже: в проєкті газ не є основним ресурсом, який будуть добувати. Кавиткінське і Чайданське місторождення – одні з найкрупніших місторождень гелія. Стоїмость гелія на ринку на сьогоднішній день – 6 доларів за 1 кубометр. Тому газ – це приємне доповнення. Із таким ресурсом, зазначає Землянський, Китай посяде найвигіднішу позицію із виробництва електроніки. «Газпром» переорієнтовується на азіатські ринки. Для Штатів це втрата дуже вигідного партнера для збуту сланцевого газу. А ось для Європи ще одне китайське попередження. Це в определеній степені дзвінок першим в тому, що «Газпром» іще варіанти заміщення тих об'ємів, які він може втратити на європейському ринку, в випадку, якщо Європа прийде, скажімо, на якусь. Показовими стануть переговори 26 травня. Тоді Росія, Європа та Україна знову спробують дійти компромісу в газовому питанні. Ксенія Тартинська, Іван Шепорук, новини UBR. Європа обирає. У країнах ЄС почалися вибори депутатів до Європарламенту. Голосування стартувало сьогодні в Нідерландах і в Великій Британії. Там чи не найбільшу популярність мають євроскептики. За останніми опитуваннями, понад третина британців віддасть голоси за партію незалежності Сполученого Королівства, яка виступає за вихід Британії з ЄС та обмеження потоку мігрантів.
Завтра проголосують виборці Чехії та Ірландії, у суботу – Італії, Литви і Словаччини. Всі решта – в неділю. Загалом свій вибір зроблять близько 400 мільйонів громадян. Мандат отримає 751 депутат. Також уперше люди зможуть вказати, кого хочуть бачити на посаді голови Єврокомісії. Попередні результати волевиявлення всі країни оголосять одночасно – в неділю ввечері. А ось українські вибори, які відбудуться одночасно з європейськими, будуть непростими. Так, фактично, за два дні до голосування на Донеччині та Луганщині заблоковано 12 органів ведення Держреєстру виборців. Про це заявляють у ЦВК. Тому понад половина дільниць у цих регіонах ще не отримала списки учасників волевиявлення. Крім того, нині вирішується питання доставки на схід бюлетенів. Їх транспортуватимуть у супроводі силовиків. Коли саме – таємниця, щоб радикали не змогли заволодіти документацією. Однак у Центрвиборчкомі заспокоюють, навіть якщо буремний схід не зможе проголосувати, процесу обрання глави держави це на заваді не стане. Вибори в Україні 25 травня 2014 року відбудуться і вважатимуться легітимними, незалежно від кількості виборчих дільниць або й незалежно від кількості виборчих округів, де з різних причин голосування може не відбутися. Тому Україна обере законно обраного президента, який буде визнаний не лише в межах України, але і міжнародним співтовариством. Останні приготування до голосування і у столиці. Порядок пильнуватимуть посилено і міліція, і Нацгвардія, і самооборона. Тож, як саме готуються до волевиявлення в Києві і чого очікують, Влад Сокольцов знає. Кабінки для голосування, урни та списки виборців уже поступово звозять на столичні виборчі дільниці. На цьому волевиявленні принаймні кияни поставлять позначки у 4 бюлетенях. Обирати будуть президента, мера та депутатів Київради за партійними і мажоритарними списками. Комісії готуються до непростої роботи, а з ними і правоохоронці. Посилено охороняти виборчий процес вони почнуть із суботи. Буде задіяно 5695 працівників міліції. Із них безпосередньо для охорони виборчих дільниць щоденно буде залучатись 2347 працівників міліції. Приватні охоронні фірми також будуть працювати з нами по охороні громадського порядку. Для цього буде залучено 14 автопатрульних нарядів та 42 піших нарядів приватних охоронних фірм. Стежити за порядком на дільницях та за їхніми межами спільно з МВС будуть і представники самооборони. Переважно охоронятимуть прилегло до ЦВК територію у день виборів та після них, поки не оголосять остаточних результатів голосування. Столичні дороги під свій контроль візьме «Автомайдан». Будуть наші патрулі, які будуть дивитися за містом, в місті, на підозрілу активність. Окремі патрулі «Автомайдану» під час виборів працюватимуть на сході та півдні країни, старатимуться фільмувати можливі порушення. На столичні ж вулиці вийдуть народні дружини та громадська варта. 60 людей плюс автомобілі на кожній дільниці – це дуже потужний ресурс для того, щоб контролювати діяльність не тільки в дільницях, а й поза межами її. І це лише один мікрорайон. А чергувати активісти громадської варти обіцяють у кожному куточку Києва. Особливо пильнуватимуть, щоб кандидати не скуповували голосів, бо вже бачили такі випадки. Простача протпайков. Тобто заходиш к себе в дом, і тут стоять кульочки там штук 20-30. За приведеного кожного чоловіка дають по 25 гривень. Роздача за голос – це десь від 150 до 200 гривень зараз по місту. А які партії, які кандидати? Якщо чесно говоря, скажу всі. Посилено охоронятимуть і в'їзди до Києва. Там на сторожі будуть Нацгвардія та ДАІ. Зараз встановлено близько 15 блокпостів. Особливо уважно приглядатимуться до підозрілих машин з інших областей та мікроавтобусів з приїжджими. Влад Сокольцов, Сергій Дунда, новини ЮБР. Батьки довічно засуджених сьогодні вимагали, щоб Генеральна прокуратура переглянула справи проти їхніх синів, бо вважають їх сфальшованими. І з цими прийшли до ГПУ. Сподіваються, що нове керівництво після Революції Гідності дасть довічникам ще один шанс. Деталі у Христини Стець. Син Тамари Рафальської, Олександр, уже 12 років сидить у тюрмі за вбивство 4 людей. Але справа сфальшована, запевняє жінка. Каже, бізнесмена просто хотіли прибрати, коли той запланував бізнес у Тетіїві, що на Київщині. Спочатку писали записки, що, коротше, валі відсюди, все з тим не по-хорошому.
Я на это не обращаю внимания. А зізнання у серійному вбивстві, каже мати, з її сина вибили тортурами. Після чого йому зашивали голову, а потім було зроблено дві операції по видаленню забійних гнійних гематом в Білоцерківській центральній лікарні. Є в мене довідки, є свідчення лікарів, які лікували. Там взагалі починалося зараження крові. Мати і адвокат довічно ув'язаного вже 12 років намагаються довести невинність Олександра Рафальського. Кажуть, про це свідчать усі експертизи. Ми знайшли нововиявлені обставини. Сьогодні ми добиваємося того, щоб прокуратура все ж таки уважно розглянула всі ці матеріали і подала клопотання про перегляд справи. Це можливо. Це навіть можна було зробити через 20 років, якщо такі обставини, як кажуть, спливуть. Батьки довічно засуджених і правозахисники вимагають у Генпрокуратури переглянути, на їхню думку, сумнівні справи. З цим звернулися до генпрокурора. Сам він до людей не вийшов, але звернення йому пообіцяли передати. Діло сфабриковане. Вот, в каждом строчке есть противоречие в самом деле. Вот. И я хочу пересмотра, или же пускай вернут наши 15 лет. Ми повинні були перейти на 15 лет. Сьогодні жінка сподівається, що після Революції Гідності нове керівництво Генпрокуратури її таки почує. Дати шанс людині переглянути, це держава зобов'язана, враховуючи ті обставини, якою була судова влада от по сьогоднішній день, якою була підготовка слідства. Ми вважаємо, що близько 10% вироків в Україні є сумнівними. Або людина взагалі невинна, або покарання непропорційно тяжкості скоєння злочинів. Правозахисники кажуть, що за кількістю довічно засуджених Україна обігнала Росію, тоді як в нашій державі самих в'язнів чи не у 4 рази менше, ніж у Федерації. Христина Стець, Кирило Ліхачов, новини UBR. Армія Таїланду взяла владу в країні під свій контроль, як зазначили, з добрими намірами, адже чергові переговори щодо врегулювання кризи між політичними суперниками завершилися нічим. Що вівторок Збройні сили Таїланду оголосили в країні воєнний стан. Тоді пояснили, що це вимушений крок у зв'язку з масовими протестами, які тривають уже близько півроку. Опозиція вимагала усунення з посади прем'єра і створення Народної ради. Домовитися про подальші дії для відновлення порядку політичні сили не змогли, тож тепер військові взяли на себе відповідальність. Уже ввели комендантську годину, що стосуватиметься і туристів, тож припинили дію Конституції на невизначений термін. Телеканал CNN і BBC повідомляють, що їхню трансляцію на території Таїланду вже заблокували. Новини на UBR щогодини. Наш наступний випуск дуже скоро. Думайте про хороше і до зустрічі.